вас мають чекати люди, з яких з'їхалися з цілої області, поки ви дозволите їх прийняти чи як? Я нікому зустрічі не назначав, не прийом. Ми не просимо, щоб ви нам призначали зустріч. І ми їжджали в 8 годині ранку, в 9 годині ранку. Нам обіцяють позвонити, ми до сих пір чекаємо цей дзвінок. То скажіть, будь ласка, ви прийом ведете чи як? Ви сьогодні заявили, і це в інтернеті вже написано, вже є стаття, що обговорень, кандидатур на Майданах не буде. Не буде. Обговорення буде проводитися. Хто це вирішив? Я вирішив. На якій підставі? Тому що я голова адміністрації. Ми стояли всі на Майдані. Всі добивалися децентралізації влади і всього іншого. Було визначено перехідний уряд, перехідні призначення голів адміністрації. Чого ці люди не можуть добути, поки сама громада в районах не буде обирати? На кожну людину громада дає характеристику. Ви чекайте, так враховуючи всі його... Ви не радитися з Майданом і з громадою. Я раджуся, не виходячи на трибуну. Ні, ви повинні виходячи на трибуну. Ні, і влада в нас повинна бути прозора. Я раджуся. Шановні, почекайте мене, я майданівка. Я єдина жінка-командир Майдану. Я приїхала з Майдану з перебитими ногами. І я не дозволю, так само, як і мої побратими. І ті, хто сидять в зоні АТО, щоб ви знову все вирішували в кабінетах за закритими дверима. Шановні, це повинно бути прозоро. Ви спочатку поясніть, чому ви знімаєте цих людей? Чому ви знімаєте всіх цих людей? Я вам ще раз пояснюю, якщо ви не зрозуміли. Я вніс пропозиції для обговорення громади. Ми хочемо дощо. Обговорюємо. Входять зараз порожища, які кажуть по п'яні, що ми знаємо все. Через місяць наша влада повернеться і знов голову підтримає. Бачимо, що йде назад повернення хороших старих часів, коли злодії приходять до влади. Злодії чому? Тому що ті, хто вкрав бюджет і порозстрілював хлопців, втікли за кордон, а середня ланка залишається тут. Наша Жищенська адміністрація, який голова, два заступника, укомплектована, яка працює. І район, скажіть, будь ласка, на якому місці район? А я скажу вам. Я не знаю, що таке місце для району. Економічні показники. Я ще раз вам повторюю, я не хочу жити по економічних показниках. Вони можуть бути, як ви казали, надуті, спотворені, підлаштовані. Мені шкода Володимира Петровича в одному. Він не зрозумів, що його посада – це посада, яка має служити народу України, громаді Волині, а не Волинь має служити йому персонально.